Сьогоднішні обшуки у очільника Асоціації оборонних підприємств колишнього народного депутата України Сергія Пашинського співпали у часі із тотальною зміною військового керівництва в країні. Як завжди, це у нас буває, ми очікуємо від цієї тотальної зміни змін у цій ситуації, яка сьогодні склалася у російсько-українській війні. І, звісно, можемо також очікувати, що і обшуки, які проводять антикорупційні структури у Сергія Пашинського, покращать ситуацію із розвитком оборонної промисловості України в ситуації, коли нам фатально не вистачає зброї власного виробництва.